стрибки в воду – вид спорту, що зник з мапи Одеси більше 20 років тому. У січні 2021-го відроджувати напрям взявся у минулому член Олімпійської збірної України Вадим Невінгловський. Він відкрив спеціалізовану школу. Розповідає, живе цим спортом з 5 років, хоча останній час довго працював артистом водних шоу у Південній Кореї та Китаї. Під час карантину вирішив повернутися в Україну. Певний, стрибками можна зацікавити молодь. Этот вид спорта задействует очень много разных групп мышц, потому что в этот вид спорта включена и хореография, и акробатика, и плавание. Дети, которые приходят, ну для начала, чтобы ребенок банально доплыл до бортика, нужно, чтобы он научился плавать. Mm-hmm. То есть это в любом случае плавание, это координация у тебя разрабатывается, внимательность, смелость. У куточку біля басейну майстер спорту облаштував тимчасову зону розминки. Саме з неї розпочинається кожне заняття. Тільки після цього йдуть у воду. Цей басейн в Одеській морській академії – єдиний на мільйонне місто, що обладнаний спеціальними вишками. 20-річний Артем каже, перші стрибки – це відчуття поєднання страху та адреналіну. Для кожного чоловіка взагалі різні емоції приносить. Для кого-то это очень хорошо повышает адреналин, для кого-то это уже обычное дело вообще. И те, кто не боятся воду, в принципе, типа для них это уже ничего такого. Суть цього спорту – у повітрі між вишкою і водою ідеально виконати усі акробатичні елементи. Хоча судді не меншу увагу звертають і на старт стрибка, та його фініш. В прыжках воды учитывается очень много элементов и разных критериев от подхода к снаряду, исполнение прыжка элемента и, конечно же, входа в воду. А на сьогодні нормальна база для підготовки спортсменів зі стрибків в воду існує лише в столиці. Одеса поки на початковому етапі, твердить спортивний аналітик Леонід Францискевич. Я уже работаю в спортивной журналистике практически 19 лет. Я ни разу не писал о достижениях одесских прыгунов в воду, поскольку таковых не было за 20 лет как минимум. Это то, что я вот наводил справки. То есть наши ребята не участвовали в соревнованиях по прыжкам в воду, поскольку их просто некому было развивать в нашем городе. Не знаю, когда, на каком этапе это все заглохло, но, очевидно, тренер, который этим занимался, ушел, переехал, умер, не знаю, сложно сказать. Но вот с того времени, как вишка та проставила. Стрибки у воду сьогодні – недорогий вид спорту, що не потребує коштовного інвентарю. Тож спортсмени сподіваються, що їм вдасться знайти спонсорів на організацію регулярних змагань в нашому місті. Віталій Гарнов, Олександр Пережилін, Перший міський.